Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Говорив з президентом Макроном про його візит в Америку. Координуємо наші дії. Еммануель, дякую за підтримку. Сьогодні ж говорив з прем'єр-міністром Бельгії, зокрема про допомогу Україні, зокрема про використання заморожених російських активів, зокрема про спільні дії та контакти на рівні усього Європейського Союзу. Також наша команда вже почала працювати із тим, що партнери пообіцяли вчора в Києві на саміті підтримки України. Більш ніж 40 учасників саміту, онлайн і офлайн, лідери, інші представники держав, міжнародні організації, окрема зустріч в форматі з Балтійськими та нордичними державами і також зустріч лідерів групи Семи. Дякую кожному, хто був дійсно принциповим в такий день третіх роковин початку повномасштабного вторгнення. І ми в Україні цінуємо щопідтримку для нашої держави, наших людей. Партнери не тільки готові продовжувати, але й збільшувати, щоб швидше ми змогли досягти миру. Миру чесного, такого, який гарантує, що агресія не повториться. Британія в цьому році забезпечить військову допомогу більш ніж 5,5 мільярдів доларів. Норвегія підтверджує допомогу на рівні 3,5 мільярди доларів. Також маємо підтримку енергетичної безпеки, гуманітарної сфери. Іспанія – 1 мільярд євро в цьому році. Ми дуже цінуємо таке зосередження на підтримці. Швеція готує передачу систем ППО. Дякую. Данія надасть додатково 285 мільйонів доларів на зброю та боєприпаси для наших воїнів. Також працюємо для збільшення нашого флоту F-16. Цього року маємо вийти на всі заплановані показники. Балтійські держави разом з нордиками забезпечать оснащення і тренування підрозділів чисельністю в бригаду. І саме такі речі важливі для проведення ротації в нашій армії. Потрібні оснащені та навчені підрозділи, щоб підтримувати хлопців на фронті. Естонія підготувала пакет підтримки. Є домовленості з Литвою щодо подальших спільних кроків для оборони, зокрема захисту неба. Також напередодні 24 лютого ухвалені нові рішення про санкції проти Росії за війну. Євросоюз погодив новий пакет, є санкційні рішення Британії, Австралії, Нової Зеландії. Усім дякую за підтримку і будуть ще рішення. Зараз активно їх готуємо. Зустрічі, угоди, перемовини. Україна має бути сильною, щоб завдяки цій силі дипломатія спрацювала. Дипломатії вже багато, і події будуть тільки прискорюватись. Готуємо деякі формати з партнерами. Ще одне. Сьогодні зустрівся з парламентарями глобальної мережі парламентської підтримки України. Це важливо. Ми збудували дипломатичні контакти на всіх рівнях, від лідерів і парламентів до медіа і багатьох громадських організацій. Все це заради того, щоб вистояти в цій війні і щоб завершити її достойно. Саме так, як заслуговують наші люди. Український народ. Народ, який так сміливо бореться, здобуває повагу. І вже повага стає кроками на підтримку від партнерів. Пишаюся всіма нашими людьми, і кожна країна, яка допомагає зараз нам в Україні, насправді допомагає собі, щоб зберегти світовий порядок, в якому людське життя має значення. Слава Україні!